Вітаю! Ви дивитесь випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. Про важливе в регіоні та Лиманському районі дивіться в нашому випуску. У студії Наталія Привалова. Якщо в розвинутих країнах ефективність територіальних громад контролює уряд, то у Визирській ОТГ це роблять місцеві жителі. Вони сповнені ідеї щодо підвищення комфорту життя у громаді та піклуються про всі населені пункти. Про майбутнє Визирської ОТГ очима місцевих жителів дивіться у нашому наступному сюжеті. Розуміючи всі перспективи, які відкриваються у новому бюджетному 2020 році перед Визирською об'єднаною територіальною громадою, її жителі активно діляться своїми мріями про майбутнє. Вони впевнені, важливо не зупинятися на досягнутому. Про це кажуть Наталія Терещенко, Ганна Данько, Оксана Безродна та Віктор Моїсей. Как бы все, в принципе, вода есть, свет есть, то есть газ есть, как бы дороги у нас, слава богу, более-менее. На Комитарного самая лучшая школа у нас. Это, тут я даже и без всякого, это, у нас и все преподаватели, то есть и дети с удовольствием ходят в школу. Так само и садик у нас тоже очень хороший. То есть у меня племянники ходили в садик. Все как бы, все хорошо. Взагалі вже багато чого зроблено, і дороги, і освітлення, і майданчики. Але хотілося, щоб це примножувалося, щоб за цим слідкували і... І все буде гаразд. Вроді дитсадки працюють, і школи теж. Дороги, може, не везде ще. Ну, постійно працюють, видно. Красиво все зроблено. Роблять красиво все. А що ви маєте на увазі? Дороги? Ну, дороги, парки, все, все остальне. Спасибо громаді за це все, що як робиться. Думки та погляди молодих батьків спрямовані в сьогодення та майбутнє дітей. Тому Тетяну Косюгу, Олександра Завтора та Ганну Данько цікавлять питання дитячого дозвілля та дошкільної освіти. Діти у нас умні, как бы талантливі, і треба побільше їм кружків, побільше всяких спортивних, да, от. Дітям треба где-то займатися, щоб не сиділи ні в телефонах, ні в своїх гаджетах, як кажуть. І це карате можна було б, да, для таких маленьких відкрить. Багато хто спрашує, де у нас це відкриття. Ну, в школі там проводять, ну а що до школи йти? Тут в клубі, да, можна було б зробити. В дитячому садку багато є проблем, які потрібно вирішувати. Насамперед, треба рухатися вперед, оснащувати новим обладнанням, телевізорами, комп'ютерами, робити групи більш сучасними, тому що вже і меблі деякі старі, і хочеться, щоб дітям було цікаво туди ходити. Про необхідність захисту соціально вразливих категорій населення кажуть Світлана Горбатенко та Наталія Терещенко. І школам допомагають, і дитсадкам допомагають, хай ще пенсіонерам більше допомагають. Многодітним людям, які діткам треба допомогти. Я кажу, ми молоді, що, слава Богу, как бы можемо по чуть-чуть, а от такі, які малозабезпечені, то желательно допомоги, как бы внимание і все. Пенсіонерам теж дуже потрібна допомога на сьогоднішній день, як би зараз і пенсії такі маленькі, і ціни. Жителі громади Тетяна Тимченко, Віктор Шишкевич та Світлана Горбатенка занепокоєні станом доріг у громаді. Але вони розуміють, що вирішення цієї проблеми потребує часу. Щоб легше було з траси добиратися, тому що дуже трудно з траси добиратися, як, допустимо, я ще, допустимо, житель Визірки. Вот, когда плохая дорога, то очень трудно это делать. У меня дача в Любополе тоже, и там дорог нет, действительно. Там очень все плохо с этим. Дороги – это важно очень. Я водитель сам, поэтому я знаю, это не понаслышке. То там все треба, и дороги в Любополе, бо там у меня племянник жив одне время. То там таке запущене, и магазинів, щоб більше було. Маленькі села Визирської громади потребують більшої уваги, впевнена Наталія Терещенко. Забезпечення там вуличного освітлення – нагальне завдання для вирішення, каже вона. Їздили в Зорю, там у нас були помінки, то там, звісно, освітлення немає. Там взагалі немає освітлення. От це, що я можу сказати про Зорі. Екологічний стан середовища – це не модний тренд, а реалії сьогодення, каже Олександр Завтор. Він занепокоєний відсутністю культури у цьому питанні у жителів Першотравневого та пропонує дати нове життя місцевому ставку. Балки можна, щоб почистити трошки. О, це саме в першу чергу, щоб можна було десь хазяйство виганяти. Ставок, щоб почистили, води додали для риби. Було б добре.
Жителі громади з розумінням відносяться до перспектив, які відкриваються з наступного 2020 року. Пані Ганна Денько та Світлана Гарбатенко дають таке напуття керівництву та депутатському корпусу. Починати – це завжди важко, і проблеми завжди будуть, і ми будемо з цим стикатися, тому що це все нове, нова структура, нові організації. Тому нам потрібно це все просто перебороти, я вважаю, що буде краще, що ми ж будемо працювати для себе, тому повинно бути краще. Що громаді, що президенту і уряду, хай Господь благословить, і хай вони царствують по правді і правлять по закону. Щоб вони боялись Бога і любили людей. Розвиток Визирської об'єднаної територіальної громади продовжується, та він спирається на запити, які поступово надходять від громадян. Головне, що тут чують кожного, а пропозиції стають планом реальних дій, динаміки, просування громади уперед. Влітку у кінці серпня огорожу тісконтейнерний термінал продовжили розмальовувати. Вже традиційний захід з тімбілдингу об'єднав за одним спільним заняттям співробітників підприємства. Взявши до рук пензлі та фарбу, вони разом із художниками своєрідно приєдналися до святкування 25-ї річниці з дня народження компанії ТІС. Яка цьогоріч була тематика образотворчого проєкту та про враження учасників розкажуть наші кореспонденти. ТІС завжди. Саме таку назву носить цьогорічний проєкт з розмальовки бетонної огорожі контейнерного терміналу. Така задумка виникла не випадково, розповідає один з ідейних натхненників, начальник контейнерної служби ТІС КТ Олексій Убійський. Появилась идея также привязать это к развитию логистики, развитию в целом человеческой цивилизации от каменного века, первых плотов Волокуш, заканчивая различными другими изобретениями, развитием кораблестроения, обработки грузов. На стене мы видим суда, мы видим порты, в частности там, где мы стоим, это порт Пирей, образца до нашей эры примерно. А после этого мы переходим на наши современные технологические чудеса, на наши роторные экскаваторы, судопогрузчики и в самій останній панелі немножко заглядаємо в майбутнє. Там у нас космопорт. Звичайно, головним у всіх малюнках є символ компанії ТІС – металевий робот. Тут він і персонаж давньогрецької міфології, історії Китаю та цивілізації Майя. І, звичайно, він головний герой космічного майбутнього. Художники, котрі взялися до роботи, ескізи на бетоні малювали вночі. Чому так, розповідає Олексій Убійський. Это была буквально раскраска по номерам, потому что художники в течение нескольких дней нанесли контуры. Они, кстати, очень интересно наносили контуры. Они использовали проектор и работали в темное время суток. Они ставили проектор на трассе, проектор давал эскиз на стену, они ее обрисовывали. После этого нанесли буквально каким цветом что. Дальше была раскраска по номерам, ну и получилось неплохо. До такої масштабної роботи готувалися довго і відповідально. Головне, аби задумане максимально точно відобразилося на бетонній огорожі, каже художник Олексій Шкурат. Ескіз розроблювався на протязі 2-2,5 тижнів совместно з співробітником порту ТІС. Ми потратили где-то, я думаю, в районі 750 лакокрасочних ізделій, куди входять це і ґрунти, і краски, і лаки. Сюжетна лінія это развитие человечества, эволюция человечества, где на каждом этапе присутствовал главным героем персонаж, который олицетворяет порт ТІС, это робот ТІС. Від розмальовки у захваті залишилися всі учасники процесу. Для когось це не вперше, бо у минулому році теж брали участь у заході. Наприклад, Марина Круш, начальник служби тальманів ТІС КТ, розповідає, що це дуже згуртовує співробітників. А ще демонструє підростаючим спеціалістам, що транспортний вузол розвивається по всіх напрямках. Вийшли свободні тальмана, якраз у нас був такий період, що у нас були практиканти з Марінеска, і ребята дуже допомогли, дуже активно, і видно, що їм це дуже подобалось. Ми свою любов як-то змогли залишити на стінах цього підприємства. Дійсно, ми любимо свою роботу, любимо наш порт і стремимося, щоб він був красивий і процвітаючий. Після того, як свій вклад у розмальовку бетонної огорожі внесли співробітники транспортного вузла ТІС, останні мазки пензлями зробили художники. Десь додали кольору, трішки підвели контури, аби малюнки було видно здалеку. І покрили всі картини спеціальним лаком. Розвиток цивілізації від ТІС надовго залишиться у спогадах учасників. Проїжджаючи повз паркан порту, тепер можна побачити не сірий бетон, а яскраву транспортну історію людства.
На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає затишку, достатку, здоров'я і добра. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.